Щодня після уроків вчителька фізкультури виходить на вулицю, щоб вітати військових, які їдуть на Донеччину або повертаються звідти. Водії сигналять Мар'яні, а вона кричить їм «Дякуємо». Коли їдуть колони, то це ж неможливо тримати сліз, коли колона їде туди, і вони знають, куди вони їдуть, вони знають, що не можуть не повернутися, і вони все рівно туди їдуть. Там дуже багато наших колишніх учнів, дуже багато померло, на жаль, є у полоні. Спочатку Мар'яна виходила одна, потім до неї приєдналися колеги та небайдужі павлоградці. Минулоріч вони пошили 300 жовто-блакитних прапорців і роздавали їх захисникам. Проходить якийсь час, і підходить один військовий з лікарні і каже: «Ви пам'ятаєте мене? Я їхав перед контрнаступом в прошлому році на танки, ви мені махали, я вам показував сердечко, я оце пам'ятаю, що дуже він один сердечко показував. І ми зупинились, подарували прапори. Уявіть, і пройшов час, він був поранений, він приїхав, він нас тут знайшов, і цей прапор, він там з ним, звісно, потрьопаний». Якось учні на уроці спитали свою вчительку, навіщо вона це робить. Мар'яна пояснила, і діти захотіли разом вітати військових. Зупиняються військові, кажуть, можна обняти, бо в нас вдома такі, і ми малих не бачили по 2 роки вже. 10-річний Ростик радіє, коли бійці йому сигналять. Тим, хто зупиняється, він дарує смаколики та шкарпетки від волонтерів. Коли я бачу солдатів, я прибігаю, їм щось даю. Наприклад, як кексики, дуже вкусні кексики. Я пишаюся їм, що вони нас рятують. І ще я хочу теж бути солдатом і рятувати всіх людей. Діти найбільше радіють шевронам та бойовим прапорам, які їм віддають військові. У них вже ціла колекція таких цінних подарунків. На Великдень волонтери планують спекти паски і роздавати їх прямо на дорозі. Зупиняються останнім часом чомусь дякувати, бо кажуть, що нас все менше вірять. Зупиняються, і тут же ж нас багато. Коли я вам кажу, що я вас тут всіх буду чекати з дітьми, ми вас тут всіх будемо зустрічати, щоб же всі повернулися. А вони: «Да-да», кажуть, тут же ж одна дорога. Так що дорога перемоги, з прапорами перемоги, що ми вам дарували, ми вас тут і будемо чекати. Мар'яна закликає всіх українців підтримувати та вітати захисників. При зустрічі радить прикласти долоню до серця чи вклонитися. Військовим це зараз дуже потрібно, говорить волонтерка. Оксана Коновець, Костянтин Кесар, Дніпро ТВ.